згадай про цих людей, які от прожили 50 років, які можуть згадати тільки про те, що продав, що купив, що перепродав, що побудував на продаж і так далі. От. А хто про них взагалі згадає ще через 50 років? Певно, що ніхто. Місту Хмельницькому дійсно не пощастило. Більшість, можливо, мешканців Хмельницького – це кара для міста. Чому? Тому що забуваючи минуле, стираючи повністю минуле, ми на ньому будуємо сьогоднішнє, для того, щоб потім після нього так само на ньому щось побудували і забули про нас. Меджибіж, якщо в плані мешканців, то він не сильно відрізняється. Йому пощастило лише в тому, що мешканців там менше, і вони от в своїй масі обивательській вони не можуть подолати того міцного історичного фундаменту, який закладений до нас століттями. І, власне, тому ми у Хмельницькому говоримо про Меджибіж, як про приклад. І тим більше, як про те містечко, місто, яке є зовсім поряд з нами, воно так само є частинкою нас. Сьогодні ми говоримо про історії кохання, пов'язані з Меджибіжською фортецею. Чому людина, яка займається історією, звертається до повістей кохання? Насамперед, вся велика історія, весь літопис людства, він складається із менших, маленьких людських історій. Справжніх, непідробних, веселих, кумедних, трагічних, яких завгодно. Але вся історія людства – це наше життя. Чому історії кохання? Можна ж так само говорити про історії війн, про руйнування, про державотворення, про імперії або військові фронти і так далі, тому подібне. Напевно, що тому, що все одно, що б не відбувалося, а люди прагнуть добра, прагнуть позитиву. І рушійною силою багатьох процесів було саме кохання. Будівництво і руйнування, державотворення і загарбницькі хвилі, і багато-багато чого. Але все ж таки, давайте від такого всеохоплюючого дійсно історичного масштабу ми зосередимося. Перейдемо до тих життєвих історій. Здається, що у стародавньому Меджибожі, окрім таких великих речей, як фортеця і кладовище Балшемтова, ну, неможливо знайти якихось деталей. Але, як я кажу, що дійсно, можливо, пощастило трохи більше. Оцей людський вир, людський рух, який там набагато менше. Він не зміг стерти і знищити всі згадки, які були. Але багато що із тих історій, які я вам сьогодні розкажу, з точки зору не літератора, з точки зору саме історичної, це залишається таємницею для нас самих, хто живе тут поряд. Більше того, можливо, деякі деталі досі поки що невідомі і відкриються тільки сьогодні для наших шановних студентів Хмельницького кооперативного торгівельно-економічного інституту, з якими ми вже другий рік поспіль ці історії ставимо на сцені Меджибіжської фортеці, як літературну театральну імпрезу. Сьогодні ми будемо говорити про інше. Говорити, можливо, більш конкретно, більш жорстко, більш неприкрито історичну правду. Але це допоможе вам зрозуміти тих людей, ті характери, ті чинники, які ними рухали. Ну, але ж почнемо відкривати таємниці. І першою з них буде перша історія. Чому герой двох континентів прожив у Меджибожі цілий рік свого життя? Найперше, про кого йдеться? Чи впізнає хтось із вас людину, яку зображено на цьому монументі?
А можливо, хтось просто бачить, що там написано. Тадеуш Костюшко. Тадеуш Костюшко. Людина, яка є національним героєм Польщі, національним героєм Сполучених Штатів Америки, почесним громадянином Франції, Швейцарії, ще кількох держав. Ось тут більш такий зрозумілий, конкретний такий його портрет, як ви бачите. Його, портретів його існує безліч, їх малювали і писали ще за його життя. Біографи ще за його життя писали біографії, літератори писали белетристику про нього. Настільки це видатна, непересічна людина. І навіть бачите, от там два прапори, це прапор Польщі і прапор Сполучених Штатів, які завжди зображуються поряд, коли йдеться про Костюшка. Він є так, бачите, йому шану віддають у Польщі. У Польщі, наприклад, вже багато, цілу колекцію можна скласти із купюр грошових, які з його портретами, із поштових марок. У Сполучених Штатах Академія Вестпойнт. Бачите, вона, це її корпуси, академія, військова академія Сполучених Штатів Америки. У Вестпойнті стоїть монументи, так само віддають шану Тадеушові Костюшко. Його ім'я називали і називають судна. От, бачите, відкривається Костюшко Бріж, міст Костюшка у Сполучених Штатах. Ось найвища гора Австралії, яка має назву гори Костюшка. Але чим ця людина настільки відома у світі і чому вона настільки невідома у нас, в Україні? І до чого тут взагалі Меджидіж і Меджидівська фортеця? До речі, ось на цьому слайді бачите така от авторська лялька Лади Громової, харківської майстрині, яка подарувала таку от ляльку для нас, для Меджидівської фортеці. Вона робить таких от історичних осіб, і не тільки історичних. І це, певно, що повернення Тадеуша Костюшка до Меджидівської фортеці. Але ж трошки про його життя. Народився він 1724 року на території сучасної Білорусі. Тому, власне кажучи, його можна вважати і білорусом, білоруським шляхтичем. І він родився в бідній шляхетській родині. Його помешкання, це не той палац на задньому плані, його помешкання, бачите, набагато скромніше. Ось тут. Збідніла шляхетська родина, де було кілька дітей, і не маючи коштів на освіту свого сина, його матір-вдова за допомогою мецената віддає його вчитися в рицарський колегіум у Варшаві казенним коштом. Де він навчається, успішно навчається, отримує професію військового інженера, потім ще навчається у Франції, у Парижі, повертається до Польщі, але не отримує там військової служби. Чому? Тому що на ті часи Польща, а власне кажучи, Річ Посполита, колись найбільша держава Європи, яка складалася з корони польської і Великого князівства Литовського, давно вже знаходиться під тиском і протекторатом колишньої своєї колонії Прусії, сучасної Німеччини, і Російської імперії, які диктують свої умови, скорочують армію, тобто відбувається все те, що нам так знайоме за подіями недавніх років в Україні. Він не отримує довго військової служби. І змушений вступити на службу домашнім вчителем до магната Юзефа Сосновського, власне, до його доньки Людвіки. От це дійсно, я кажу, що його біографія проілюстрована вже як в літературі, так і в живописі, в малюнках. Оце один із малюнків, який саме власне портретно зображує і Костюшка, і його ученицю. Йому на той час 29 років. І як то часто траплялося, домашній вчитель закохується у свою ученицю. Він звертається до Юзефа Сосновського, до її батька з проханням її руки. Але це розлютило батька. Як ця голопуза шляхта, голопуза голота може звертатися до мене? Він відповідає, голубки не для горобців, а дочки магнатів не для гербової голоти. Тоді молоді люди вирішують побратися таємно. Але коли Костюшко прибуває на те місце, де його має чекати його наречена, там, що чекає його загін слуг її батька,
Коротше кажучи, його тоді мало не вбили, він мусив тікати, мусив залишити Польщу, він перебрався до Франції в побоюванні за своє життя. В той час Франція вже підтримує Сполучені Штати у тій війні за незалежність від Британії, яка починається в 1775 році. Франція допомагає Сполученим Штатам коштами, озброєннями, а крім того, набирає добровольців для цієї тривалої війни. І Тадеуш Костюшко записується добровольцем і відправляється на кілька років до Сполучених Штатів. Там повністю розкривається його як талант військового інженера, так і талант бойового командира. Він там успішно бере участь у, наприклад, багатьох битвах, наприклад, битва при Саратозі, де завдяки якій він, певно, що найбільш відомий як бойовий офіцер, а Форт Вестпойнт, Академія Сполучених Штатів, власне кажучи, сам Форт Вестпойнт був закладений саме, як і багато інших фортифікацій, дуже прогресивно закладений Тадеушем Костюшком. І, власне кажучи, коли ця війна закінчується, завершується, він оголошується героєм цієї війни. Йому належить ще невиплачене жалування і преміальні в сумі понад 70 тисяч доларів. Це просто астрономічна, можна сказати, сума на ті часи. Але, як кажуть у Меджибужі, вор тобі не значить на тобі. В казні Сполучених Штатів, яка спустошена війною, немає таких коштів. І тому ще кілька років, коли він провів у Сполучених Штатах, він повертається до Польщі з генеральськими погонами, з генеральським патентом, але такий самий незаможний дворянин, незаможний шляхтич, як і до цієї війни. Ще 8 років він проводить у своєму цьому маєтку, фактично стає фермером, намагається якось поставити це все хазяйство на ноги безуспішно, аж доки з допомогою його колишньої коханої Людвіки Сосновської, яка вже має сім'ю, має своє життя, але вона поклопоталася про те, щоб здобути йому військову службу. Це було непросто, тому що, знову ж таки, диктували свої умови Прусія і Росія, армія скорочувалася, і можна було офіцерську службу отримати, тільки викупивши її. А грошей у нього, як кажуть, гроші залишилися невиплачені у Сполучених Штатах. І, зрештою, Тадеушеві Костюшко дають під командування 4 гарнізони, усі з яких знаходяться на території сучасної Хмельницької області. Це гарнізони Ізяслава, Полонного, Старокостянтинова і Меджибожа. І ось так 1790 року він прибуває на Поділля. Він курсує між цими гарнізонами, налагоджує ці справи, ну, а звичайно опиняється у Меджибужі, на деякий час поселяючись там. Ну, Меджибіж на той час це місто досить велике, це не таке напівсонне селище, майже село, яке це, яким він є зараз, там є своє життя, там от фортеця, ну, це фортеця вже на, тут на фото, на кінець 19-го, початок 20-го століття, але оця от листівка, видана 1908 року польським товариством краєзнавчим, вона підписана, що саме ось тут, у цьому замку, мав свою службу національний герой Тадеуш Костюшко. І кожного дня, коли він був у Меджибужі, він проходив на службу до свого гарнізону, до свого штабу, ось через цю браму, чи цим містком, через ці ворота, через які і проходимо ми, коли приїжджаємо до Меджибожа. Ну, ось таке, десь приблизно такий вигляд має місто, трошки більш пізня гравюра. От, тобто, ви бачите і фортецю, таку непоруйновану, млини, костел не руїною стоїть, як він зараз нависає над греблею, коли в'їжджаємо до Меджибожа, а ось такий костел Святої Трійці. І командує цим гарнізоном Анджей Тадеуш Бонавентура Костюшко. Він у Меджибожі
мешкає, ми не знаємо, де та вулиця і де ті будинки, але, як пишуть біографи, на одній вулиці будинок в будинок з будинком, де проживає, тимчасово проживає жидачівський каштелян Юзеф Журовський, який із своєю родиною приїхав до Меджибожа на лікування. Яке лікування? У Меджибожі проживає лікар на прізвище Гакенмейстер, який за чутками свого часу лікував самого австрійського цісаря. Велика сила реклами. До нього потягнулися заможні люди. І ось так само Юзеф Журовський з своєю жінкою, донькою їдуть туди. Він слабує на печінку, ну на що ж може заможна людина з своїми гастрономічними нахилами слабувати. Щось на легені слабує жінка, і загальна анемія така, от, ну, треба би полікувати і доньку. І оселяються вони там. Звичайно, це своє таке своє життя. Бачите, навіть у нас на своє життя, є такий симпатичний м'яко. Там триває, там прийоми, вечірки, бенкети, бенкетики один в одного, приймають один одного. Звичайно, комендант гарнізону прийнятий у найдостойніших шляхетських домах. І ось там, у домі Юзефа Журовського, Тадеуш Костюшко знайомиться з його 19-річною донькою Теклею. І між комендантом гарнізону Тадеушем Костюшком і юною Теклею Журовською спалахає кохання. Це друге велике кохання у житті Тадеуша. До речі, багато біографів польських згадують про те, що це відбувалося саме на Поділлі. Але небагато хто вказує на те, вказує конкретно, що це було у Меджибожі. Можливо, скажете, що це байка? Ні. Саме у Меджибожі писалися ті листи закоханого Тадеуша Костюшко до Теклі Журовської. Ці листи, вони багаторазово опубліковані його біографами. І що шкода, що ми не знаємо, ніде немає тих листів, якими Текля відповідала йому, або очевидь відповідала. Чому? Тому що це листування, воно відбувається в межах оцього маленького Меджибожа. Костюшко 1790 року назовсі, майже на рік, переселяється до Меджибожа і живе в Меджибожа заради того, щоб бути ближче до своєї коханої. І ось приклад одного з таких листів. Якщо хтось читає польською, то до мені всистих дже, але не одзінна, леч вевнечне неспокойнощі. Цави мій умисел помішане, згориш в моєму серцю і так далі. Тобто такий ліричний, такий експресивний стиль, який ну просто не чекаєш почути від 47-річного на той час вже генерала. І таких листів є багато. Вони спілкуються, вони так переписуються, передають ці листи один одному. І зрештою, знову настає час, коли Тадеуш Костюшко звертається по руку доньки до вже до наступного Юзефа, також Юзеф, до Юзефа Журовського. І також, як кажуть у Польщі, достав от коша. Причина була іншою. Якщо про людське око, то Юзеф Журовський сказав: ти надто застарий для неї. Тобі 47, їй 19. Але ж, друзі, згадайте, що на той час для аристократії особливо то абсолютно не було проблемою. Швидше це навпаки було традицією. Але насправді, як каже знову ж польське прислів'я, «Co там по титулі, кіда нема ніц в шкатулі». Тобто, що там твоє звання, що там твої титули, коли в тебе твоя казна, твій бюджет порожній. А Костюшко, окрім свого жалування генеральського, не мав маєтків і не мав доходів із тих маєтків. І як би йому зараз знадобилися ті 70 з гаком тисяч доларів, які залишалися у Сполучених Штатах? Але ж ні. На тому і завершилося. Через деякий час Теклю відсилають до
іншого місця. Її видають заміж за шляхтича заможного на прізвище Хвалібог. Є, знову ж таки, біографи і їхню біографію, там син у них і так далі, тому подібне. Ну, а через короткий час і самому Костюшкові стає вже не до кохання. Чому? Тому що 1792 року починається, піднімається війна, Польща піднімає війну проти Росії для того, щоб скинути це ярмо протекторату. Бо ж Польща, Росія вже і закони писала, і королів поставляла. Аж ви ж пам'ятаєте, що у Польщі королі були виборними, а не спадковими. Росія втручалася у всі справи, щоб скинути це ярмо, починає Польща війну. Ця війна, до речі, триває і на наших теренах теж. У нас в північній частині Хмельницької області, зокрема під Шепетівкою, під селом Жилинці, відбулася так звана Зеленецька битва. До речі, цікава річ. Село Зеленці є в Старокостянтинівському районі, і там поставили пам'ятник загиблим у цій битві. Але ж битва була не під тими Жилинцями, а під Зеленцями там. І поле битви це знайдено за тими артефактами багатьма, які от і кулі, гудзики з номерами польських полків і так далі, тому подібне. Але Костюшко бере в ній участь як провідник, як командир кількох полків. До речі, виграють цю битву під Зеленцями, але змушені тоді відступити і віддати успіх росіянам, тому дві сторони вважають одночасно себе її переможцями. Насправді Польща перемогла. Ну а далі вже останній крок до того, щоб скинути це російське ярмо, проголошується у 1794 році ще одне повстання. 24 березня 1794 року Костюшко, якого обирають провідником цього повстання, приносить присягу на площі Ринок у Кракові. Тому це повстання ще й називають інсурекцією Тадеуша Костюшка. Ось, знову ж таки, ще одне от зображення тих подій. Ну і далі, ще такі драматичні події. Програш того повстання, ув'язнення його, нові там історії, пов'язані з Російською імперією. І ну, це вже трошки інша історія, саме та велика історія імперії. Ну, але ж... Знову ж таки, хочу повернутися до Межигожа. Оцей нібито короткий, але дійсно яскравий час. Коли я цю історію нещодавно розказував нашим гостям Межигожа, мені сказали, а ви знаєте, а хто зна, можливо б, якби Юзеф Журовський тоді не відмовив Тадеушеві у заміжжі з його донькою, можливо би події. Можливо б, і історія розвивалася б іншим чином. Але Меджибіж має досі і більш безпосередню, більш конкретну пам'ятку, пов'язану із Тадеушем Костюшком і Теклею Журовською. Ось вам панорама Меджибіжа сьогоднішнього. Ми не знаємо, де була та вулиця. Ми не знаємо, де ті будинки, де будинок в будинок проживали Тадеуш і Текля зі своєю родиною. Старого Меджибожа, знову ж таки, від нього залишилося дуже мало, окрім фортеці. Але, скажіть, будь ласка, хто із вас впізнає ось цю будівлю? Хто знає, що це? Костел Святої Трійці. Так. Це костел Святої Трійці, який, руїна якого височить над Меджибожем. Так ось, цей костел, це є єдиним, напевно, відомим місцем, де Тадеуш Костюшко і Текля Журовська. Кожної неділі, коли вони були там, зустрічалися за недільною месою. І коли ми туди всередину заходимо, ми маємо можливість стати десь там, де стояла ця 19-літня дівчина і генерал, герой двох континентів, людина, яка зараз є одним із лідерів, одною з ключових фігур світової історії. Ось така історія, одна з історій нашого маленького, невеличкого Меджибожа. Я думаю, що якби це відбувалося десь у країнах цивілізованого світу, десь в Європі або десь в Сполучених Штатах, то вже причетність
і пам'ятки, і причетність самого міста до одної із ключових фігур історії, вона була би вже приводом для туристичного маршруту, для вшанування. Я думаю, що для Меджибужа це все ще попереду.